I read a couple of articles and also watched the documentary about how much waste and in the Tisa River and its tributaries due to the lack of the waste management in that region in Transcarpathia. So we wanted to help the problem at the roots. So this is the reason we teamed up with Plastic Cup. Transcarpathia, the western part of Ukraine, is upstream of River Tisa. Waste management is a big challenge there. Знайшла я екобус через Інстаграм, побачила, що люди сортують відходи, вже давно хотіла зайнятися ініціативою, але в Ужгороді не знала, що таке взагалі існує, і добре, що побачила в Інстаграмі. Ми щиро раділи цьому, тому що дуже хотілося, щоб дійсно так комфортніше, зручніше, коли доставляють груз. Можна просто вийти буквально з дому, розроблений класний графік зручний, і ти буквально вийшов і виніс сміття буквально у себе у дворі. Ось. За допомогою цього автомобіля ми здійснюємо збір та заготівлю вторсировини, відходів від населення, від сімей, які сортують вдома та не мають змоги привозити його нам на підприємство, чи не мають змоги скидувати відходи в контейнери. Ми пускаємо автомобіль по маршруту, і люди приносять тоді, в той час, на ту локацію відходи. Також в цій програмі ми придбали мотор для каміона, для фури, яка теж здійснює вивіз відходів крупногабаритних від великих заводів та підприємств. Проектом було передбачено збір відходів в кількості 500 тонн за 2 роки, але на даний момент, практично за рік, ми змогли зібрати вже більшу кількість відходів, тобто 503 тонни відходів. Звісно, війна вплинула на нашу роботу і на нашу діяльність. Дуже велика кількість переселенців переїхали сюди, на Закарпаття, із східних регіонів України. Це, звісно, потягнуло за собою збільшення кількості відходів. І, відповідно, у нас стало більше роботи. І, на мою думку, він потребує розвитку. Ми можемо його і далі розвивати. І я, напевно, думаю, що треба придбати ще один такий самий автобус, який зможе більшу територію охопити. In terms of the activities, with the Diageo support, we expanded the waste collection capacities of our Ukrainian partners through establishing selective waste collection points, improving the selective waste collection for schools, and also modernizing the waste transport vehicle fleets for the partners. We also expanded the waste processing capacities as well. Я дома сортую папір, пластик окремо і скло теж окремо. А в школі? В школі теж сортую. Зараз ми знаходимося на шкільному подвір'ї ліцею Патушняка. І як наочний приклад, що цей ліцей сортує, я хочу показати ось цей от сміттєвий вуличний бак для сортування пластику. Коли бак наповнюється, директор школи телефонує нам до приймального пункту вторинно-середини кольорові баки, приїжджає наш екомобіль і в великих бікбегах це все загружає на переробку. І ось за моєю спиною знаходиться цей прес, 18-тонний прес, який ми купили завдяки програмі Collection від Diageo. Один такий тюк, як ось ми бачимо, може важити навіть 300 кг. І вже для цього нам потрібно було вилочний навантажувач, який ми також придбали. Раніше ми працювали без таких серйозних агрегатів, як ми маємо тепер. На нашу роботу дуже вплинуло спочатку COVID-19, потім у 2022 році війна.
яким ми набагато швидше можемо це все зробити. Тобто у нас більше часу залишається на збір вторинної сировини, на очистку річок, на викладання. Ми проводимо онлайн-уроки, проводимо уроки в школах. Я особисто виступаю на радіо місцевому Pulse FM в місті Берегові, де ми говоримо про необхідність сортування і будемо говорити і надалі. Ну і, звісно ж, активно ведеться публікація як на моїй Фейсбук-сторінці, так і в групі «Кольорові баки», а також в Інстаграмі про необхідність сортування, про наші результати і про плани на майбутнє. Given the circumstances currently in Ukraine, we are very satisfied with the progress of the Diageo collection program. In the next period, we will be focusing on the river cleanup activities and also the education and raise awareness part of the project. Diageo Call Action. Чисті ріки.